До війни Олександр Толкачов працював зубним техніком в одному з медичних закладів Маріуполя. Коли почалося повномасштабне вторгнення, записався до місцевого руху опору Сил спеціальних операцій ЗСУ, розповідає чоловік. Разом із побратимами охороняв центральний ринок. Там зберігали продукти. Їх роздавали людям, які залишилися в місті. Росіяни кинули на ринок авіабомбу, усе вигоріло дотла, розповідає Олександр. Наше командування віддало команд на виход з міста малою групою. Ми почали виходити і на в'їзді до міста Бердянськ нас взяли до полону. Три блокпоста ми проїхали, на четвертому блокпосту без будь-яких пояснень нас затримали і етапували до 77-ї колонії міста Бердянськ. Там знаходився штрафний ізолятор, там содержались військовополонені, а також люди, які висказували свою прихильність до української влади. Ці 6 місяців перебування у російському полоні Олександр згадує як страшний сон. Майже щодня його викликали на допити. Каже, їх наслідки відчуває донині. Дубинку зламали об ногу місце з ноги. Що повезло, що мене не били киянками. Дідуся 72 роки, те, що з ним зробили, було дуже... дуже страшно. Навіть коли я його побачив через 2 тижні після першого допиту, дідусь не вставав. Ніхто не вважав, що він зможе взагалі вижити. То, що ламали дубинки об ноги місці з ногами, це саме м'яке, що вони робили. Саме тяжке – це струм. Катування струмом – це навіть не передати. Чіпляли електроди, куди тільки могли прицепити. Катували не лише чоловіків, а й жінок, каже Олександр. У сусідній камері була жінка, їй не було 20 років, яку гвалтували кожну ніч. Ну а потім її якоби зібрали на обмін. Пізніше я отримав таку інформацію, що вона була вбита. На цьому відео Олександр Толкачов зі своїм товаришем по камері звертається до рідних та близьких, які не знали, де вони і що з ними. Наташ, чекаємо обміну. Може, за моїх що узнаєш. Саня, жив-здоров, руки в місці, ноги на місці, все хорошо. Увесь цей час Олександра Толкачова розшукували рідні. Вони розмістили його фото і пост в соціальних мережах, телефонували на гарячі урядові лінії. І ось 13 жовтня Олександр потрапив до числа 20 українських в'язнів, яких обміняли на російських військовополонених. Хлопці, слава Україні! Герої, слава! Після повернення з полону Олександр Толкачов приїхав до Тернополя. Тут живе разом з рідними, які також змушені були залишити Маріуполь через війну. Вже місяць чоловік працює зубним техніком в одній з поліклінік. Каже, тут він ненадовго. Планує повернутися до руху опору. Зараз відновлюю сили, документи. Як з'явиться можливість, як тільки мій КЕП дасть наказ, я одразу планую повернутися до того, щоб боронити надалі свою батьківщину. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.